Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, а тільки я, одна неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим алтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращій праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть, куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається, безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І люба так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло, та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими очима, і всі речі почнуть із темряви помало виступати. Тоді мене перемагає сон. А ранком бачу я в своїм світчаді бліде обличчя і блискучі очі. А в думці, мов тривога, промайнуть в дитячих літах чуті легенди про перелесника. Розказує бувало стара бабуся нам, маленьким дітям. Була собі колись дівчина необачна. Про необачну дівчину, що довго за кужелем сиділа проти свята, і не молилася, і на дзвони не вважала, і спати не лягала. От за те до неї уночі з'являвся перелесник. Не дияволом з'являвся, не марою, спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим речами і очами. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні і золоті квітки. Він дівчину квітчав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй, речами любими затроював їй серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник, а дівчина уквічена, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила, мов яка сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові, а тим розмовам був лихий кінець. «А хто ж був перелесник той, бабусю?» – питала я в старої. Та вона хрестилась тільки завжди і казала: «Та не при хаті і не при малих дітях, не при святому хлібові казати, не згадуй про ті ночі, бо присниться». «Так, я тебе послухала, бабусю, не згадую ніколи проти ночі про перелесника. Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень».